В цьому ролику прорахуємо різні схеми оподаткування для різних типів бізнесу на реальних цифрах. По цьому ролику ви зможете перевірити, чи не переплачуєте ви податки, а також вибрати правильну систему оподаткування. Обов'язково додивіться до кінця, буду давати порівняльні таблиці, тому точно буде цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на зараз у нас є три системи оподаткування. Загальна система оподаткування, яку може вибрати будь-який бізнес. Спрощена система оподаткування, яку теж фактично може вибрати будь-який бізнес, але з обмеженнями по обороту та деякими видами діяльності. А також додалась нова система оподаткування, яка називається Дія Сіті, яку можуть вибрати підприємства із креативної індустрії, в більшості це IT-сектор. До речі, про Дія Сіті я вже розповідав у своєму іншому ролику, тому запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Для конкретних прикладів та обрахунків ми візьмемо два види бізнесів. По-перше, ми візьмемо бізнес, який продає товар із маржинальністю 25% та має 10 мільйонів обороту в рік, а також ми візьмемо бізнес, який надає послуги та має маржинальність 50% з оборотом 5 мільйонів в рік. Ми цей оборот проведемо через всі можливі системи оподаткування, через всі можливі витрати та порахуємо, скільки в кінці кінців отримують власники бізнесу після податків та після можливих витрат. Почнемо з класичного товарного бізнесу, який має 10 мільйонів оборот в рік. Зазвичай досить часто в таких бізнесів сама стандартна схема – це два ФОПи. Два ФОПи на другій групі. Ми ці два класичні ФОПи порівняємо із загальною системою оподаткування ТОВкою або ППшкою, а також порівняємо із третьою групою спрощеної системи оподаткування. При цьому зверну вашу увагу, що якщо буде загальна система оподаткування, то там оборот понад 1 мільйон гривень в рік, і обов'язково ці ТОВка або ППшка мають стати платником ПДВ. При цьому, коли в нас спрощена система оподаткування, то ми не обов'язково маємо реєструватися платником ПДВ тільки за бажанням. Станом на зараз ви в себе на екрані бачите першу картинку, яку я вам буду коментувати. В першій частині картинки це є два ФОПи на другій групі, які дозволяють провести оборот 10 мільйонів гривень в рік. Щодо податків, то ви заплатите орієнтовно 65 тисяч гривень за два ФОПи єдиного податку, а також єдиного соціального внеску. Крім того, орієнтовно на оренду потратимо біля 180 тисяч гривень в рік. При прорахунку витрат на зарплати я порахував 2-3 працівників із досить хорошою зарплатою, і приблизно ми потратимо на них 500 тисяч гривень в рік. Очевидно, що ми мусимо і закупити товар, який теж буде складати приблизно 7,5 мільйонів гривень на повністю весь рік для того, щоб закупити всі потрібні товари, щоб їх могти продавати. Внаслідок всіх цих понесених нами витрат, орієнтовний очікуваний прибуток – це приблизно 1 мільйон 700 тисяч. Після того, коли ми заплатили всі податки, закупили товари, заплатили витрати, приблизно 1 мільйон 700 тисяч вдасться залишити як чистий прибуток. Крім того, бухгалтерія, яку нам потрібно буде вести в таких ФОПів, досить нескладна, ми потратимо орієнтовно 30 тисяч, ну нехай максимум 50 тисяч гривень в рік, враховуючи всі нюанси із касовими апаратами, які потрібно вже мати у 2022 році. Звичайно, що цей чистий прибуток, який в нас є, ми просто можемо піти в банк без сплати податків на дивіденди, а сплативши лише банківську комісію за зняття, зняти ці гроші і вільно ними розпоряджатися. Якщо ми вже перейдемо до другої половини таблиці, де ми беремо третю групу, то тут може бути ФОП на третій групі, ТОВка на третій групі або ППшка на третій групі. Тут, як ми бачимо, суттєво ростуть податкові витрати. Справа в тому, що єдиний податок ми будемо платити 5% від обороту. Якраз оцей єдиний податок, який ми будемо змушені платити від обороту, суттєво погіршує становище третьої групи порівнянні з другою групою. І орієнтовний очікуваний чистий прибуток після витрат на працівників, на оренду, на податки, а також на зарплату, у нас залишиться орієнтовно 1 мільйон 200 тисяч. При цьому треба врахувати, якщо це будуть ФОПи на третій групі, то бухгалтерія 30-50 тисяч гривень буде витрати, а якщо це буде ППшка або ТОВка, то бухгалтерія буде ще дорожча, орієнтовно аж до 200 тисяч гривень за рік ми можемо потратити. Як наслідок, який ми точно можемо зробити висновок, те, що третя група для товарного бізнесу точно невигідна, оскільки 5% податок від обороту дуже сильно надуває нам витрати. Звичайно, що якщо у нас ювелірний бізнес, то другу групу ми обирати не можемо.
можемо, бо тільки на третій групі можна продавати ювелірку і працювати на спрощеній системі оподаткування. Тому в такому випадку, якщо в нас ювелірка, виходу немає. Якщо інший товарний бізнес, то на спрощеній системі оподаткування між другою і третьою групою для товару вибираємо завжди другу групу. Давайте плавно будемо рухатися до приватного підприємства та до товариства з обмеженою відповідальністю. Справа в тому, що і приватне підприємство, і товариство з обмеженою відповідальністю має одну загальну систему оподаткування, тому ми будемо їх порівнювати разом в одній колонці. У нас є стандартні витрати на зарплату, на закупку товару, але також додаються і нові колонки. Наші юридичні особи обов'язково мають бути платниками ПДВ. Звичайно, що в більшій мірі завдяки закупці товару вони зможуть компенсувати собі це ПДВ, але орієнтовно розраховуємо, що біля 100 тисяч ПДВ компенсувати вони собі не зможуть, і це будуть наші витрати, що зменшить наш прибуток. Крім того, ми будемо змушені заплатити 18% податку на прибуток з чистого доходу. Після всіх цих витрат в нас залишиться орієнтовно 1 400 000. І ще, щоб зняти цей 1 400 000, нам потрібно буде заплатити 6,5%, тобто 5% податок на дохід і 1,5% військовий збір, податок на дивіденди. Як наслідок, орієнтовно 1 300 000 – це без жодних оптимізацій, чистий прибуток, який ми зможемо отримати, і це приблизно на рівні третьої групи спрощеної системи оподаткування. Але якщо ми будемо використовувати різного роду схеми для оптимізації, то приблизно юридична особа на 10 мільйонах обороту може конкурувати із другою групою ФОПа. Але знову ж таки, залишається нюанс адміністрування. Як ми бачимо на таблиці, на другу групу ФОПа ми максимум 30-50 тисяч гривень потратимо, а на юридичну особу біля 200 тисяч гривень на адміністрування доведеться точно потратити. До речі, хочу вам нагадати, що це не перше порівняння на реальних таблицях і реальних податках, які я навожу на своєму YouTube-каналі. Я вже порівнював товарний бізнес із трішки меншим оборотом на різних системах оподаткування. Якщо у вас менший оборот і вам цікаво дізнатися, як зміняться ці цифри, запрошую вам переглянути мій інший ролик за посиланням в підкасті до цього відео. Таким чином, сподіваюся, що із товарним бізнесом кожен зробить висновок сам для себе та дійде до правильного рішення, а зараз будемо переходити до бізнесу із надання послуг. При цьому для максимально широкого порівняння ми візьмемо бізнес із IT-сектору для того, щоб ми могли порівнювати в тому числі і систему оподаткування Дія Сіті. Як ви бачите на екрані, ми будемо порівнювати спрощену систему оподаткування, загальну систему оподаткування та Дія Сіті. Варіант перший, самий простий та самий банальний, це обрати третю групу спрощеної системи оподаткування, яка дозволяє нам працювати і надавати послуги як на території України, так і за кордоном. При цьому ми можемо обрати і ФОПа, і юридичну особу у вигляді ППшки або ТОВки. В послугах, очевидно, що найбільша стаття витрат – це не на закупку товару, як було в попередньому порівнянні, а на заробітну плату. Тому в першій частині таблиці ми беремо витрати на зарплату 2 мільйони гривень. Крім того, орієнтовно річна витрата на офіс – беремо 300 тисяч гривень і будемо платити 5% єдиного податку від нашого обороту і частинку ЄСВ, і це приблизно 300 тисяч гривень буде витрат на податки. Внаслідок цього в нас приблизно залишиться 2 мільйони 400 тисяч гривень, якщо ми будемо ФОПом, та 2 мільйони 100 тисяч гривень, якщо ми будемо ТОВкою або ППшкою, бо доведеться ще заплатити податки на дивіденди. Податок на дивіденди в юридичної особи, чи це ТОВка, чи це ППшка, на спрощеній системі оподаткування буде 9% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Очевидно, що ми можемо юридичну особу також реєструвати і на загальній системі оподаткування, це теж плюс-мінус може бути деколи актуально. Давайте будемо знову ж таки порівнювати на другій частині таблиці, що ми бачимо по реальних цифрах. Зберігаємо витрати всі ті самі на заробітну плату і на оренду офіса, але суттєво збільшуються витрати на податок. Справа в тому, що ми заплатимо податок на прибуток в розмірі 480 тисяч гривень, що більше, ніж єдиний податок. Оскільки в нас тут немає сильних суттєвих витрат на послугах, як в товарному бізнесу, тому податок на прибуток суттєво збільшується. Крім того, є нюанс із ПДВ. Якщо ви надаєте послуги на території України, вам доведеться платити з цього ще 20% ПДВ. Якщо ми їх додамо, то, як ви бачите на таблиці, це збільшить суттєво наші витрати і прибуток вийде в кінці кінців менше. Якщо ми працюємо виключно на експорт і надаємо послуги виключно іноземцям, ПДВ ми не платимо для досить широкої кількості послуг, тоді це не буде нашою витратою і вийде отримати більший чистий прибуток. Тобто в сухому залишку, якщо ми надаємо послуги на загальній системі оподаткування з 5 мільйонами оборотів і з нашими орієнтовними витратами,
і будемо працювати саме на території України, в нас буде орієнтовний чистий прибуток, це 1 400 000. А якщо ж ми будемо працювати за кордон, ми віднімемо ПДВ і залишиться біля 2 200 000 чистого прибутку для власників бізнесу. Це вже, звичайно, що плюс-мінус хоча б якось конкурентно із спрощеною системою оподаткування. Ну і ще, звичайно, що декілька слів про Дія Сіті, який виглядає поки що незрозуміло, оскільки я вказав витрати на заробітну плату аж 4 200 000. Чому саме? Справа в тому, що для того, щоб взагалі вибрати Дія Сіті, у вас має бути як мінімум 9 працівників, які отримують заробітну плату в розмірі 1200 євро. І якщо порахувати в річному еквіваленті 9 працівників з таким окладом, це приблизно вийде 4 200 000 витрат на зарплату. Крім того, нам потрібно потратитися 300 000 на офіс, і все. Більше ніяких додаткових витрат в нас немає. Податок на дивіденди ми не будемо платити за умови, якщо ми виводимо дивіденди не частіше, ніж раз в 2 роки. Ми ці гроші можемо вільно знімати. Крім того, податок на прибуток ми теж не платимо, оскільки Дія Сіті дає можливість обрати 9% ставку на виведений капітал. Як наслідок, рівно після всіх витрат офіційних, які ми зробили, ми можемо залишити свій чистий прибуток, який буде невеликий, оскільки великі витрати на заробітну плату, але справедливо відмітити, що дійсно Дія Сіті на маленьких оборотах для IT-бізнесу буде невигідна. Краще обрати самий простий варіант із ФОПами. А от якщо говорити вже про більший оборот, то чим більший оборот, тим більше ці витрати на зарплату ховаються, і тому Дія Сіті буде очевидно, що вигідним варіантом, відповідно, коли ви зможете дивіденди повністю знімати без оподаткування. Крім того, сама компанія не буде платити податок на прибуток. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли на реальних цифрах побачити, коли і як і які вигідно платити податки. Звичайно, що порівняння певним чином умовне, тому що в кожного витрати можуть відрізнятися, але ви сміло можете брати ці таблиці, підставляти свої цифри і робити розрахунки. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.